Камеру трошки так. Так, всім підписникам, всім доброго-доброго дня. Саме перше, що ми почали робити такий огляд моїх блогів, мого всього, що мені прислали сьогодні. Саме, підпишись на канал. Підпишись на канал, постав лайк та прокоментуй. Доб'ємо 1000, будемо суперові. Так, ну що, починаємо. З чого то почати? Ну, почнемо з самого простішого. З такого кашки, так? Нормально? О, і Настя Фортак казала, що дуже того трендово. Типа, казала, файно. Я кажу, добре, дякую, Настя, дякую. Ну, дуже гарно, дівчина. Справа. Віка Сидор з Ладичина, Віка Тимкевич, Мар'яна Тимкевич, Настя Онисків з Дворіччя, з Ладичина, файні, то вони мені рекомендували таке. Ось, такі кашки, та то топово. Коротше, саме перше, це ми отримали кашки. Саме, так, кашки. Ось, а це ми маємо від Агротур. Я вам хочу сказати, ось таку вимірювання, коли літом падає дощ, і там 10, 15, 20, 25, 30, 40, 40, і 45 до 50. Ось така штука, вона так, тут патичок треба такий, ну воно взагалі тут такого має бути. О, ось така штука, дуже приємно, дякую. Так, а саме далі йдуть такі, я пробував рукавички файні. Зараз перові рукавиці. Третій цей рукавиці. Третій приз. Так. Пішла така нова Бернсморт. Ось така кружечка. Дуже подобаються такі кружки. Так, скільки нас там часу вже йде. Вже дві. Ось така кружка топова. Ну, мені подобається. Так, з того боку. Це таке на документи. Така штука. Там собі щось поставив таке. Ось така штука. Документи чи що ставити. Така теж гарна, приємна штука. Ну, дуже подобається там. Тут на ножики, там відкривати відкривачки. Дуже багато є. Ну, суперова. Ось. Це маємо. А самий головний приз, це є майже головний. Майже, я кажу майже. Трошки. Майже головний приз. Дякую спонсорам. Це є Робзачок. Ставиш все. Суперово. Це є навіть самі мій улюблений приз. Це є Робзак. Робзак. Павербанка. Самі глини. Приз. Павербанка. Павербанк, взагалі суперовий. О, 87, ще 87% навіть є. Навіть 87% є. На дві зарядки, що можна два телефони зарядити зразу. Так що. Так що, дорогі друзі, підписуємося на канал. Канал Будні Агро. Рекомендую вам, рекомендую. Підпишіться, будь ласка, видите? Зараз якраз на дворі сонечко світить. Ось. Вибачте, що я зайняв ваш час, так що будьте здорові, щасливі. Павербанк.
Так, і передаю Люді Домбрович. Привіт. Привіт тобі, Люда. Здоровечка тобі.